Лейкерс знову програли в баскетболу, знову програли в плей-офф і знову програли Денвер Нагетс. Тепер же в першому раунді. Джамал Мюррей вдруге за серію поховав надії каліфорнійців своїм переможним китком. Цього разу остаточно чинні чемпіони вкотре перегорнули матч серії з Лейкерс на свою користь та виграли її за рахунком 4-1. Денвер в неймовірно цікавій серії другого раунду протистоятиме Міннесоті, а для Лейкерс баскетбольний сезон завершено. Для них починається новий сезон, такий звичний сезон невизначеності та питань без відповідей. Про це і поговоримо в цьому відео. Дякую, що підтримуєте Double Dribble. Не забувайте про лайки, коментарі та підписку, звичайно. Леброне, враховуючи те, як ви завершили регулярку та протистояли чинним чемпіонам NBA, чи є у тебе певна впевненість у цій групі гравців Лейкерс, якщо ви залишитеся разом, вочевидь, разом із тобою? Ні, немає. Немає, адже ми програли. Я тут не для того, щоб брати участь у змаганнях. Ми програли, тепер рухаємося вперед, подивимось, як ми можемо стати кращими, але протягом всього сезону у нас були проблеми, постійні травми, гравці весь час випадали. Протягом всього року я казав, що важко насправді сказати, хто ми такі, ким ми можемо бути. Ми так і не пограли в повному складі, і, можливо, це лише 1-2 рази було за весь сезон. Ми були разом під час внутрішньосезонного турніру і показали, на що ми здатні, але в цілому у нас були травми за травмою, і важко, звичайно, повертатися після такого. Я ще особливо не думав про своє майбутнє в лізі. Я зустрінусь зі своїм агентом Річем Полом, буду говорити зі своєю родиною, і ми разом вирішимо, що буде найкращим варіантом для моєї кар'єри. Ми розберемося із цим. Можливо, Леброн Джеймс ще не награв на зірку на Алеї Слави в Голлівуді, але так чи інакше увійшов до історії клубу Лос-Анджелес Лейкерс. І власниця команди Джинні Бас дуже хоче зберегти зіркового форварда в місті Ангелів на наступний сезон. Відразу після виліту Лейкерс в плей-офф провідні інсайдери The Athletic повідомили про те, що Лейкерс зроблять все, щоб залишити Леброна в команді. Сам гравець до 29 червня має вирішити щодо свого повернення на сезон 24-25 років. Якщо він використає опцію, то заробить 51,4 мільйона доларів за свій 22-й рік в NBA. Очікується, що Джеймс гратиме ще як мінімум 2 сезони, про що знову ж таки повідомляє The Athletic, але Лейкерс відкриті до обговорення будь-якої угоди, яка заінтригує їхню головну зірку повернутися на 7-й сезон в Лос-Анджелес. Лейкерс готові запропонувати Джеймсу навіть максимальне 3-річне подовження контракту на суму 164 мільйони доларів. Ще одна історія, яка може спокусити Джеймса, готовність Лейкерс обрати на драфті його сина Бронні, до чого франшиза відкрита навіть попри невиразний сезон малого в NCAA. Леброн давно висловлював бажання пограти з Бронні в NBA, вперше заявивши про це ще в 2022 році. На це і сам Леброн натякнув відразу після 5-го матчу. Леброне, важко про щось говорити відразу після матчу, але чи є в тебе якісь перші думки щодо планів на літо та наступний сезон? Зараз я просто хочу до своєї родини, я познайомлюся зі своїм подальшим графіком. Один з моїх синів зараз намагається визначитись, чи піде він на драфт, чи залишиться в коледжі. Інший син продовжує грати теж в баскетбол, моя донька грає в волейбол. Жінка робить дуже багато важливих речей. Тож зараз я думаю тільки про родину, а за декілька місяців приєднаюся в Вегасі до тренувального табору збірної США. Тож зараз моєму тілу потрібно трохи перепочити перед збірною. Це ось мої перші думки. Дедлайн для активації опції Джеймса знаходиться між 26 червня, драфтом NBA, і 30 червня, відкриттям ринку вільних агентів. Багато що залежатиме від майбутнього головного тренера команди, позиції Дарвіна Гема після 2 сезонів з Лейкерс, м'яко кажучи, непереконливі. Інсайдери повідомляють про те, що стейкхолдери не бачать причин для повернення Гема до команди на наступний сезон. Лейкерс вважали, що цей склад був створений для чогось більшого, ніж поразка в першому раунді. Віце-президент з баскетбольних операцій ГМ команди Роб Пелінке та його команда зберегли ключових вільних агентів після минулого сезону, таких як Остін Рівз, Діанджело Рассел, Руї Хатімура, продовжили контракти з Джардом Вандербільтом та вважали, що кістяк команди має перспективу виграти титул разом з Дейвісом і Джеймсом в якості лідерів команди. Але в той же час, протягом серії з Нагетс та більшої частини сезону, в офісі клубу та самі гравці Лейкерс вважали, що сумнівна ротація та відсутність тренерських рішень своєчасних призвела до того, що ця група гравців не досягла очікуваних результатів. Це породило невдоволення в роздягальні, яке стало відчутним для всієї франшизи ще задовго до плей-офф.
Проте не позначилося на хімії серед гравців, які, слідчо з усього, не розгубили віру один в одного. Остіне, ти та AD, ви головні гравці Лейкерс, у яких є контракти з командою на даний момент. Треба рухатись вперед, і влітку є декілька опцій для Леброна, для Д'Анджело Рассела, зокрема. Чи ви розмовляли з хлопцями про це? Не після сьогоднішньої гри, звичайно, але в цілому, про те, як виглядає майбутнє цієї команди, яким ти бачиш його для цієї групи гравців? Для мене... Я насолоджуюся виступами разом із цими хлопцями. Можна по кожному по списку проходитись, але я із задоволенням грав поруч з кожним з гравців в цьому сезоні. Я мільярд разів вже розповідав про свої стосунки з Д'Анджело Расселом за межами майданчика. Ми багато граємо в гольф разом. Ну і, звичайно, Леброн та Ентоні Дейвіс теж. Я вважаю їх своїми друзями. Тож, чим довше я зможу грати разом із ними, і доки я можу робити щось зі свого боку, щоб це продовжувалося, я буду це робити. Адже я вірю в те, що у нас є. Попереду ще одне літо, потім передсезонка, і сподіваюся, що ми зможемо ще трохи пошуміти. У нас було багато злетів і падінь в цьому сезоні. Щодо мене, я ніколи не здавався. Перед 15-тим матчем регулярного чемпіонату мене відправили на лаву запасних, тож було багато матчів, речей, які відбувалися протягом сезону, до яких треба було бути готовим ментально, які треба було мені пережити. І це те, чим я пишаюся, адже я ніколи не здавався, ніколи себе не жалів. І вочевидь, я був часом розчарований, але кожного дня я прокидався і йшов на роботу, намагаючись ставати краще та допомагати команді перемагати. Тож все, про що я думаю, це перемоги. Рішення посадити на лаву запасних Остіна Рівза та Д'Анджело Рассела, третього та четвертого кращих гравців команди, не сподобалося багатьом в організації та в роздягальні. Травми Джерда Вандербільта та Гейба Вінсента, безумовно, в певній мірі зламали ротацію протягом сезону, але переміщення на лаву вищезгаданих гравців разом із Груї Хатімурою, а також збільшення ролей Телорна Прінса та Кемера Єша призвело до логічного питання, адресованого Дарвіну Гему. А що було б, якщо б Лейкерс просто віддали найбільші ролі своїм найкращим гравцям протягом сезону? Втрачена 20-очкова перевага Лейкерс у другій грі серії проти Денвера стала останньою краплею після успішного першого року на посаді тренера, коли Гем продемонстрував свої лідерські якості в роздягальні. В цьому сезоні ситуація для нього відчутно змінилася. Гравці з величезною повагою ставляться до Гема як до людини, а також цінують його професійну кар'єру і час, проведений на посаді асистента в Атланті та в Мілокі. Але, як нещодавно сказав один з гравців Лейкерс, нам теж треба, щоб нас тренували. Дарвін Гем прийшов в Лейкерс після 11 років роботи асистентом в клубах NBA і зіткнувся з шаленим тиском, намагаючись бодай наблизити франшизу до 18-го титулу. Але, здається, коуч не впорався із суворою реальністю бути тренером в команді Леброна Джеймса та Ентоні Дейвіса. Лейкерс потрібна допомога в беккорті прямо зараз, особливо після того, як Д'Анджело Рассел другий сезон поспіль грає в серіях проти Нагетс дуже нестабільно. Його гра залишає величезні сумніви щодо ймовірності повернення в команду навіть з опцією гравця на наступний сезон в розмірі 18,7 мільйона доларів. Лейкерс будуть озброєні драфт-піками, а також контрактами, які можна обміняти, зокрема контрактами Остіна Рівза, який користується величезним інтересом серед багатьох команд ліги. Очікується, що Лейкерс будуть агресивними на ринку, а Трей Янг з Атланти – одна з найбільш інтригуючих імен в цьому контексті. Лейкерс намагаються максимально використати дорогоцінний час, коли Леброн Джеймс та Ентоні Дейвіс все ще грають на елітному рівні і роблять це у складі однієї команди з Лос-Анджелеса. Вони досі залишаються відчутною проблемою для суперників. І коли вони отримують відповідну підтримку від рольовиків, перемогти Лейкерс дуже важко. Ейді, ми звикли бачити тебе та Леброна разом в матчах плей-офф протягом останніх сезонів, і ви багато чого досягли, і важко насправді відокремити тебе від нього протягом вашого часу, проведеного в Лейкерс, але на нього очікує важливі рішення цього літа. Якою буде твоя роль у якості друга чи партнера по команді під час процесу прийняття рішень, яке чекатиме на Леброна? Чого ви можете досягти разом, якщо він повернеться в Лейкерс?
Він бував в подібних ситуаціях багато разів протягом кар'єри. І коли він прийматиме рішення для самого себе, для родини, я буду поруч із ним, щоб підтримати, яким би це рішення не було. Я не впевнений, що знаю, що відбуватиметься в майбутньому. Я ще від гри не дуже відійшов, чесно кажучи, і важко про це думати зараз, але я впевнений, що він поговорить зі мною про свої плани перед тим, як це опиниться в пресі, стане публічним. Я про його рішення кажу. Але, так чи інакше, це були класні 5 сезонів з Лебероном. Ми не хочемо закінчити все в якості лузерів, в якості команди, яка програла в першому раунді. Якщо Джеймс повернеться в Лейкерс, нашою метою, звичайно, буде знову боротьба за чемпіонський титул. І треба залишатися здоровими і дати фанам Лейкерс те, на що вони реально заслуговують. Для Лейкерс ця серія проти Денвера запам'ятається безмежною кількістю втрачених можливостей. Незабиті штрафні в п'ятому матчі, 20 очок переваги, які було втрачено в ключовій другій грі серії, і так далі, і так далі, і так далі. Можливо, у Леброна залишився 1-2 сезони, в які він може демонструвати гру рівня суперзірки NBA. В цьому році йому виповниться 40 років. Тому Лейкерс не можуть дозволити собі підходити до ще одного плей-офф настільки непідготовленими, якщо вони, звичайно, хочуть взяти ще один титул з Лебероном. Чи може ця команда претендувати на чемпіонство в наступному сезоні і що для цього треба? Свої думки пишіть в коментарі.